писати ви не маєте на чому. Боже, ну це на шийка з французькою заб'єсто, що їм весь зошит поде. Дякую. Переслідуємо три мети. Це перше – спільно молитися. Друге – спільно зустрічатися, бачитися, спілкуватися. І третє – ділитися досвідом віри. Щоб молоді люди бачили, що є такі ж молоді люди, які вірять в Бога, які ходять в церкву, які практикують, які моляться. Ми команда Утрехта. Нідерландів. Так, у нас є представник Інховна, перепрошую, плани перемогти. Однозначно. За рахунок чого? Інтелекту. Ерудиції, звісно. Тому що ми такі красиві. За рахунок ерудиції питань нема. Наталя, ти за рахунок чого будеш перемогти? За рахунок того, що приїхала. Щось не дуже важливо. Увага! В чорній скринці знаходиться те, що на думку Генріха Гайне, німецького поета, завдяки своїй природній властивості може разом з добрим трагіком розділити його славу. Можна? Всі знали свої відповіді, є ж. Відкривайте, пані Валентино, з добрим трагіком. Покажіть всім, може бути цибуля! Плачу хто? А тепер найцікавіше. Наліє, що перемогла стіна Ніколи, що люди поїхали на казку, власне, дарма. Казка була тут, мені дуже сподобалося. Ми сподіваємося, що наступного року повториться. Дякую всім суперникам, дякую організаторам. В першу чергу наступного року візьміть папір. А все решта було дуже-дуже класно. І окрема подяка тим, що придумували питання. Бо перший тур було дуже принизливо. Потім вони дали нам шанс. Дайте нам так. Нарешті, нарешті, довгождана сова. Заслужена. Заслужена. Тому сова, тому не сова. Матвійко? Давай.